Шлях на максимальне використання альтернативних видів палива Вінниця обрала вже давно. Місто має власний енергетичний план, ряд заходів у напрямку енергетичної незалежності та заощадливості вже зроблено. А дехто з наших земляків давно не переймається газовим питанням, бо навчились жити на сонячній енергії. Тетяна Орлова знає більше. Валентина Цвігун із сім'єю мешкає у новій квартирі 5 років. Не так давно утеплила її стіни ззовні, адже теплом та гарячою водою помешкання забезпечував двоконтурний котел. Щомісяця тільки за електроенергію родина платила по 70 гривень. З появою другої дитини витрати на комуналку теж зросли. Зараз гряде ще напряг з газом. Непонятно, як пройдеться зима. Ми подумали, порекомендували нам спеціалісти, що краще поставити сонячну панель. Для того, щоб трошки зекономити. Базовий комплект для сім'ї 3-4 чоловік, допустимо, сонячний колектор стоїть від 2 тисяч доларів. Сонячні панелі, базовий комплект, десь так же, в тому ж порядку. Система, що працює на сонячній енергії, дозволяє забезпечити помешкання і теплом, і гарячою водою. Поряд із ними прихильники економії рекомендують використовувати і теплові насоси. Теплові насоси – це устройство, чим-то схоже на кондиціонер, тільки працююче наоборот. Тобто воно забезпечує обогрів приміщення, а не охлаждення. Хоча тепловий насос може і в тому режимі, і в режимі охлаждення, і в режимі отоплення працювати. Спеціалісти запевняють, без проблем енергозберігаючі прилади можуть працювати до 25 років. Особливого обслуговування теж не потребують, лише профілактики раз на рік. А от витрати окупаються вже за 4. Якщо ж ціни на газ та електроенергію продовжать зростати, то й швидше. Дуже актуально тим, що менше заглядуєш в счет за газ. І менше заглядуєш в счет за електроенергію. Тому що, допустимо, тепловий насос – це устройство, яке в 3 рази більш ефективне, ніж обыкновенний електричний котел або калорифер. Заощаджувати на обігріві не проти і комунальники. Активними темпами завершують реконструкцію котельні у Тяжилові, заміну теплових мереж, встановлення сучасних теплових пунктів та будівництво котельні, що працюватиме на твердому паливі, тут фінансують в рамках швейцарського проекту. Раніше гаряча вода тут готувалася на котельні і подавалася по всьому мікрорайону. Зараз буде тільки теплоносій подаватися по всьому району, а в кожному будинку буде стояти індивідуальний тепловий пункт, який буде давати гарячу воду, тут же в будинку приготується і подасться. Тобто значно зменшаться витрати теплопостачальної організації на транспортування, зменшаться витрати по електроенергії, зменшаться втрати на теплових мережах. В минулому році переобладнали котельні по вулиці Карла Маркса. Це дозволило зекономити більше 100 тисяч кубів газу, кажуть фахівці. Кожний тепловий пункт обладнаний датчиками гарячої води та температури зовнішнього повітря. Цей датчик реагує на температуру повітря і автоматично перекриває подачу теплового носія на будинок. Тобто, якщо при температурі 10 градусів чи там 5 градусів мінус, йде одна кількість теплоносія, коли на дворі плюс 5, плюс 2, плюс 1, йде інша кількість. Тому за допомогою цього датчика не вручну, а автоматично регулюється подача, кількість подачі тепла на будинок. Вартість проекту майже 200 мільйонів гривень. 3/4 з них – швейцарські. Решту вкладають міський бюджет та теплокомуненерго. В планах – реконструкція котельні по вулиці Парижської комуни Громова та в центральній частині міста. Тетяна Орлова, Володимир Гірявенко, Євген Кришталь, телеканал «Віта».